Останню путь у Дніпрі провели відомого волонтера Леоніда Краснопольського. Він народився у Донецьку, переїхав до нашого міста і з самого початку війни на Сході підтримував українську армію. Востаннє проститися із волонтером, який загинув у ДТП, прийшло кілька сот мешканців Дніпра. Серед них колеги, родичі та друзі. Саме з їхніх вуст про життя і досягнення Леоніда Краснопольського. Успішна кар'єра донецького дизайнера одягу обірвалася через війну. 5 днів у полоні бойовиків за підтримку українських військових і довгий шлях до нового дому. Після звільнення Леонід Краснопольський не залишився у рідному Донецьку і з родиною рушив до Дніпра. Тут розпочав активну кампанію для допомоги бійцям АТО. Чоловік заснував патріотичний бренд одягу «Хунта ін.UA». Кошти від продажу речей витрачав на волонтерство. Він неодноразово бував на передовій, надавав підтримку медичним закладам і навіть став автором патріотичного коміксу про героїв сучасної України. 4 лютого Леонід Краснопольський загинув у ДТП на набережні Перемоги. В бік його автівки врізалась Тойота. Сьогодні ми прощаємося з одним із дуже важливих для нас людей, чоловіком, який став символом української модерної нації, який показав, як з'єднується в одному чоловіку і гордість за своє етнічне походження, за свою релігіозну конфесіональну приналежність і одновременно бувшим гордим українцем, чоловіком, який боровся за Україну, сражався за неї. Останній раз ми спілкувалися за 20 хвилин до цієї трагічної події. От, він мав на днях приїхати до нас, привезти для бійців берці. І 16 лютого у нас третя річниця створення батальйону, і він був запрошений. Він був відзначений як гордість батальйону «Донбас», і є у нас відзнака, і на третю річницю ми планували йому цю відзнаку вручити. Познайомилися, у нас був такий випадок, що не вистачало нам одягу, четвертий рік, да? От, і ми в інтернеті написали, що хто може допомогти. І він відгукнувся. 70% десь всього того, що в нас є на волонтерському складі, це його заслуга. Він все доставав. І рюкзаки, і костюми спортивні, і спортивні штани, і взуття, і шапочки, і рукавички. Він дарив нам. Ну, не только футболки, там и курточки, штаны, рюкзаки, ну, всем снабжал. И вот эти берцы мне лично подарил, курточку эту, буквально 4 дня назад подарил. 2 дня назад до этой трагедии, 2 дня назад с ним общались. Кому-то помогал материально, кому-то помогал советом, кого-то мог просто выругать и помочь ему занять не пассивную, а активную позицию в жизни, что-то начать делать. Перше, що в голові було, що ми осиротіли. Дуже тяжко на душі, розумієте? Дуже тяжко, тому що, звісно, саме страшне – це смерть. Саме страшне. Можна боротися зі всім, і з сепаратизмом, і з хворобами, а вже смерть нічим не побориш. Ви знаєте, він виконував одну із величайших вещей, которое можно сформулировать как то, что правая рука не знает, что делает левая. Он делал это не публично, он это не афишировал. Память о нем отмечается отнюдь не только в Днепре. Я знаю, что траурные церемонии сегодня проходят и в Киеве, и в Умани, и даже в городе Элат на Красном море в синагоге будет проходить траурная церемония. Поховали Леоніда Краснопольського на Запорізькому кладовищі Дніпра за єврейськими традиціями. В нього залишився син, який наразі служить в ізраїльській армії. Друзі Леоніда обіцяють, його творча спадщина, чисельні волонтерські проекти і магазин патріотичного одягу «Хунта ін.UA» функціонуватимуть і надалі. Не будемо опускати руки, будемо далі займатися тим, чим він починав. Не залишимо це діло, честь його. Юлія Бублик, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.